Всім доброго дня! Сьогодні в нас огляд і тестування літій-залізофосфатних акумуляторів комірок із магазину Encon Нідерланди. Це EV 105 Ампер-годин. Акумулятори були досить гарно запаковані, зверху був ще такий само поролон. Зараз дістану і подивимось більш детально їх. Так, дістав комірки. Значить, в комплекті було 4 перемички для з'єднання послідовно між собою їх. Я думаю, що це мідь, ще перевірю. Болти М4, на жаль, є, знаю, EV 105 під М6. Там виходить легше зробити кращий контакт. Тут треба дуже обережно, можливо, навіть замінити це на шпильки, щоб шпильки вкрутити на фіксатор ізби і тоді вже притягувати гайкою, бо так можна зірвати, витягнути алюміній. Це не дуже такий якби, гарний варіант кріплення болт М4, але струми треба знімати великі, ну, як мінімум 50 ампер вони повинні віддавати, а то й навіть 100, заявлено в даташиті, здається, до 1С максимальний струм робочий, довготривалий, тому там 100 ампер з них можна знімати. Давайте по вартості і по термінам доставки. 4 штуки комірки обійшлися по 37,5 євро. Це було перед замовленням. Їх не було на складі в Нідерландах, і вони відправили їх на протязі 30 днів, здається. І зараз бачу, у них на сайті взагалі вони по 30 євро коштують. Не знаю, чи однакова якість, чи може там буде дещо відрізнятись. Заявлено клас А, A-grade. Значить, 24 вересня я зробив замовлення, і 17 листопада я їх отримав. Дата виробництва в усіх 4 комірок 17 серпня 2023 року. От загальна калькуляція, знижка там якась була, вартість доставки, здається, це 15 євро, і загальна вартість 164 євро. Розмитнення не нарахували, вони роблять хитро, це інвойс, з реальною вартістю вони його всовують у файл, якби його, ну, хто не захоче з митників шукати, то і не знайде. А зверху клеять наклейку, і там нижча вартість вказана, здається, 80 євро, і тому ніхто нічого не нараховує митних платежів. Значить, стосовно вартості, 336 ватт-годин ємність, енергоємність одної комірки на 4 штуки, 1344 ватт-години. Якщо взяти 179 доларів, 164 євро, це приблизно 179 доларів, ділимо на енергоємність, виходить 0,133 долара за ватт-годину. Досить непогана ціна за ватт-годину, якщо врахувати за ампер-годину, то виходить 0,426 доларів за 1 ампер-годину. А якщо їх передбати по 30 євро, то вийде ще менше. Так, ось так виглядають QR-коди. Для розшифровки я використовую програмку LiFePO 4 сканер, вона в Play Market є, можна її завантажити. І буде доступна інформація про дату виготовлення, на якому заводі виготовлено, на якій лінії, там ще якісь дані. І можна більш детально побачити. Ось так виглядає QR-код поближче, як він наноситься. І вказана енергоємність 336 Вт-годин. Термінали захищені такими пластиковими ковпачками. Я вже опір їх переміряв, тому видно такі сліди, якби точки від контактів приладу. Ну, я перевіряв один чи два рази, а там точок багато. Напевно, їх і на заводі перевіряють, і плюс магазин перед відправкою також перевіряє. Зараз перевірю опір акумуляторів. Значить, інколи прилад дає 1 сотку похибку, інколи 2 сотки на опір щупів. Перша комірка 0,34, інколи 0,35. Друга так само. Третя 0,35. І четверта так само 0,34 до 0,35. Інколи прилад показує, і от бачимо, 3 сотки, тому сміло можна віднімати, і вийде десь 0,32 мліома, якщо так дуже точно треба. Але, знову ж таки, точність цих приладів вона не дозволяє вимірювати дуже надто точно. В інструкції до цього приладу навіть вказано, що не бажано вимірювати комірки ємністю більше, ніж 100 Ампер-годин, тому що точність буде не така висока. В плані геометрії я не можу сказати, що вони там ідеальні. Є прогиби, тут реально там десь пів міліметра прогиб з цього боку так само. На наступній комірці також є прогиби. Тут трошки краще.
вони, скажімо так, вігнуті всередину, а не вздуті. Тому, якщо скласти їх докупи, то вони нормально складаються. Складаються, можна сказати, що взагалі без зазорів. Тому, в принципі, по геометрії то все нормально. Термоусадка мені не дуже сподобалося, що так вона виступає. Я бачив, що в деяких комірок цих 105 ІВІ вона заходить під низ, під цю білу пластикову захисну плівку, а тут просто доходить до верху і обрізається. Ну, якби не критично, але вирішив зняти захисну плівку з одної комірки і бачимо два коди. Один QR, інший Matrix код. Matrix, він закритий плівкою виходить. Напевно, це якийсь їхній внутрішній код. Ну, хто зможе розшифрувати, пишіть. Тому що сканери, які у відкритому доступі, вони не розшифрують. Там занадто мало символів виходить. Ось такий код. Я не хочу його більше змивати, бо він там начебто починає змиватися. Стиратися сам код. Таке цікаво. Я просто ніколи не здирав, не бачив оцього коду під низом. Я не думаю, що це якісь перебиті. Ну, по опору начебто непогано, бо в даташиті заявляють до 0,5 мільйома, а так зазвичай вони йдуть десь 0,32 мільйома, 0,33, ну, можливо, 0,3 мільйома, там, в залежності від того, яким приладом міряти. Аварійний клапан, ну, начебто без слідів пошкоджень, що там щось змивалось. Було б цікаво, що здерти цю термоусадку, подивитись. Але вона так просто не здереться. Вага 1986 грам. 1986, 1990 і 1987. Запустив на тестування першу комірку. Розрядно-зарядний пристрій ZKE EBC-A40 використовую. Чотирьохпровідна система. І буду тестувати по такій програмі. 40 ампер струм заряджаю до 3,65 вольт. 1 ампер струм відключення. Потім година очікування. 40 ампер розряджаю до 2,5 вольт, потім 40 ампер заряджаю до 3,65 вольт, струм відключення 1 ампер і ще один цикл. Загалом буде два таких цикли. Один цикл тестування завершився для цієї банки. Зараз хочу трошки змінити програму. Значить, під час розряду банка віддала 108 ампер годин майже, 107,97, 341 ватт година. В принципі, наче і нормально. Номінал віддала плюс трошки більше, десь 3% запас. Але це був заряд до спадання струму 1 ампер. В даташиті подивився, що вони вважають акумулятор зарядженим при спаданні струму до 0,05C. Ну, відповідно, це близько 5 ампер. Тому зараз зміню трошки програму і другий цикл проведу з іншими параметрами тестування. Ну і, до речі, з магазину акумулятор дозарядився до 78 ампер годин. Значить, він був заряджений десь відсотків на 30 приблизно з магазину. Так, все запустив, значить всі послідуючі акумулятори буду по такій програмі тестувати. 40 ампер струм до напруги 3,65 і струм відключення 5 ампер. Не 1 ампер, а 5 ампер і 30 хвилин очікування. І тоді вже буде розряд 40 ампер струмом до 2,5 вольт. І потім вже заряд. Перша комірка, розряд завершився, віддала 108,69 ампер-години. Це вже краще, ніж при першому розряді. Завершилось тестування другої комірки. До речі, під час заряду нагрівається до 33 градусів. Під час розряду не нагрівається. Результати тестувань віддала 108,49 ампер-години. Майже як і перша. Третя комірка. Розряд завершився. Віддала 107,39 ампер-години. 340 ватт-годин. Остання комірка, четверта, завершилась тестування. На розряд віддала 107,91 ампер-години. Ось вказав ємності 108,5 ампер-годин, 108,7, 107,4 і 107,9 ампер-години. Загалом, думаю, непогано. Звісно, це не там, відсотків 10 додаткової ємності, але номінал видають, трошки більше номіналу, від десь 3% зверху. Тому, думаю, загалом непогані результати. Дякую за перегляд і всім гарного дня!